Здрасте. Прошу, норму, держать. Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз працюємо теж дистанційно, намагаємося якомога менше їздити по вулицям, спілкуватися. Велике прохання, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям, користуйтеся по можливості, звичайно, масками, антисептиками і, головне, не панікуйте. Всім вдалого дня. Дуже дякую всім, хто залишається на зв'язку, присилає фото, відео та допомагає рятувати тварин.